Дону. Ну, щодо знов-таки хохла, це я просто процитував дійсно, що сказав Шевчук. До речі, це було 91-го року на першу річницю студентського голодування, коли фактично це був перший концерт на Майдані, коли приїхали, так би мовити, найкращі тоді рок-групи. Був Бутусов, був Шевчук, була Ліса, були українські гурти. І це був фактично перший концерт на Майдані Незалежності. Я його дуже добре пам'ятаю, тому що тоді три ночі ночував на сцені, я був керівником охорони того концерту. Вікторія Зайчуковська, а ви не извиняйтесь. Пишите по-русски, не вопрос. Еще раз повторяю, я стараюсь отвечать на тех языках, на каких задают вопросы. И знаете, я хочу сказать, но это не только мое мнение. Настоящий украинец — это не тот, кто по крови украинец, а тот, кто живет на этой земле, кто ее любит. Вот тот и есть украинцем, настоящим гражданином своей страны. А кто он по крови — татарин, еврей, русский,